Оксана Муха в ролі радіоведучої, обрядові пісні через мережу та співи у студії. І все це наполиваний понеділок та великодній вівторок. Такий святковий ефір влаштувала своїм слухачам Люкс ФМ. Для переможниці «Голос України» вести ефір на радіо – це вперше. Я дуже хвилююся. Але сподіваюся, що все буде добре, буду старатися. Все, скоро почуємося в ефірі. Перед цим, каже, обдзвонила родичів і знайомих, аби позбирати історії про Великдень. Я дзвонила до мами і просила, щоб мені нагадала, яка бабцина була улюблена гаївка. Я згадувала все своє, такість юність, ту таку дитячість, спогади зовсім з маленького і вже з такого юного, гарного віку. Я дзвонила друзів і попередила, що я сьогодні буду до них телефонувати. Тому попри паски ковбаски тримати телефон поруч, щоб вони мене почули. Що з вами? Я Оксана Муха. Як вас обливали, не знаю, а в нас вдома, хто перший встав, той всіх і облив. І відповідно в нього було бонус. І минулого року ми з сином вже переїхали на нашу квартиру, де ми вже живемо тепер двоє. І ми чекали ночі, щоб хто перший кого облиє. І ми почали обливатися вже півпершої ночі двоє в хаті з криками шаленими. І подарунок слухачам Люкс ФМ – гаївка-подоляночка наживо. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. А наступну порцію обрядових пісень слухачі Люкс ФМ отримали наступного дня. Зум-гаївки стали першими в історії. Відданим фанатам допомагали співати Йорий Клоц та ведучі ранкового шоу «Зарядка» Назар Бійчук і Таня Дубас. Незвично. Для мене взагалі гаївки це незвично, бо я з Черкаси. Перший раз познайомилася з гаївками, уявляєш собі. Але сама ідея зум-гаївки в зумі, дуже сильно багато відповідальності, хвилювань. Я тобі так чесно скажу, в мене паски не було. Я в церкві стояв, тут очі наша, тут в мене зум-гаївка, зум-гаївка. Ува! Великдень на Люкс ФМ! Юлія Девда, Ірина Панчишин, Юрій Олійник та Юрій Котоус, 24 канал.